Люди з давніх давен замислювалися над питаннями як влаштований всесвіт, чи можна пізнати світ, що таке ідея, якою є найкраща форма державного устрою. Але лише у стародавній Греції рівень розвитку людського суспільства виявився таким високим, що виникла наука, яка займалася пошуками відповідей на ці запитання. Стародавня Елада стала батьківщиною філософії, фундаментальної науки. Яка вивчає найбільш загальні закони розвитку природи, суспільства і людини, розвиток давньогрецької цивілізації, підвищення рівня виробництва, поглиблення поділу праці між сільським господарством і ремісництвом, виникнення міст, особливо полісів, спричинили можливість появи групи людей, які займалися виключно розумовою діяльністю? Так, з появою надлишків і сформуванням держави. Створилися економічні і політичні умови для виникнення наук. Розвиток філософії у стародавній ладі пройшов три етапи. Перший співпадає з архаїчним періодом, він тривав до VI століття до нашої ери, другий етап період розквіту античної філософії, охоплює п'яте-четверте століття до нашої ери. В період елінізму. Наступає третій етап розвитку філософії, який розпочинається з кінця IV століття до нашої ери. Термін філософія вів широкий обіг Геракліт, грецький мислитель і філософ. Хоча першим вченим, який почав називати філософію філософією, а себе філософом, був Піфагор. Цікаво, що у первісному варіанті поняття філософія означало любомудрість. Піфагор не залишив після себе письмових творів, тому термін був використаний іншими вченими і набув широкої популярності. Він дійшов до нашого часу і став назвою фундаментальної науки, яка й зараз шукає відповіді на питання, над якими першими замислилися стародавні Еліни. Всіх філософів, які творили в архаїчний період, а також тих, хто у своїх поглядах розходився із Сократом, незважаючи на те, що жили пізніше. Зараховують до досократівської філософської течії численні вчені та цілі філософські школи, які розвивали науку на принципах, закладених Сократом, складають сократівську течію у давньогрецькій та античній філософії. Окремо від цих двох течій розвивався софістичний напрямок, представників якого називали софістами. Досократівська філософська течія поділяється на різні філософські школи і вчення найвизначнішими представниками іонійської філософії були Фалес Мілецький, Анаксімандр і Анаксімен Геракліт, до італійської філософської школи зараховують піфагорійців та олеатів, а серед філософів атомістів найчастіше згадують демокріта. Представники досократівської філософії по різному трактували існуючий світ. Фалес Мілецький, основою існуючого світу, вважав мінливість він першим ввів поняття природа і порівнював її з найбільш мінливою з існуючих речовин водою. Завдяки відкриттям Фалеса у геометрії, одна із теорем, названа його іменем коли він передбачив затемнення сонця, громадяни Мілету почали називати його вченим та мислителем. В шостому на початку п'ятого століття до нашої ери живі творив один із найвидатніших філософів Елади, представник італійської школи, виходить з острова Самос Піфагор. Найважливішим досягненням Піфагора було визначення ролі числа в оточуючому світі. На думку вченого, весь світ підпорядковується законом чисел і пропорцій. Сучасні дослідження багато в чому підтверджуються відкриття. А одна із теорем у геометрії відома як теорема Піфагора. Його вчення знайшло чимало послідовників, проте більшість громадян міста Кротон Віталії, в якому філософ проживав, не зрозуміли поглядів мислителя і влаштували бунт проти товариства піфагорійців. Демокрит розвинув атомістичне вчення у філософії. На думку мислителя, весь світ складається з атомів, неподільних, невидимих частин. Які перебувають у безперервному русі, з'єднуючись, атоми створюють складні форми. Лише на початку ХХ століття через 2,5 тисячі років атомна будова Всесвіту в результаті досліджень фізиків отримала наукове підтвердження. Окремо від усіх досократівських філософських шкіл перебуває вчення Геракліта. Основою всього сущого філософ називав вогонь, який перебуває у постійному перетворенні вогонь згущається у повітря, повітря у воду, вода у земну твердь. Постійний рух є основою всього світу. Саме Геракліт висловив думку, що в одну річку неможливо війти двічі, тому що вода в ній буде вже іншою. Першим філософом, який розпочав розглядати існуюче життя через розуміння світу ідей, став визначний афінський громадянин Сократ. Завдання філософа, на думку Сократа, є не пошуки начал у природі, а вивчення особи людини, її поглядів, вміння мислити, пошук прихованих знань за допомогою правильно сформульованих питань. Сократ не залишив після себе жодного письмового твору, свої ідеї. Він викладав учням в ході усних діалогів, до наших днів вчення Сократа збереглося завдяки творам пізніших авторів, зокрема учня Сократа Платона. Послідовники великого філософа створили численні школи серед найбільш відомих філософська школа кініків. Сучасне слово цинік походить від назви цієї філософської школи. Учнем Платона був найвидатніший філософ античності Аристотель. Він завершив систематизацію основних понять і напрямків у філософії, її Аристотель поділив на фізику, науку про рух, метафізику, науку про первісні принципи буття, етику, науку про мораль і політику, науку про державу, струнка і логічна філософія Аристотеля. Стала основою розвитку наук протягом майже 18 століть. З другої половини V століття до нашої ери з'являються вчені, які викладали своє красномовство і вміння правильно будувати своє міркування за плату. Це були софісти. Вони теж відійшли від споглядання природи і активно розпочали вивчення людини та її мислення, етики поведінки, політики. Поступово наукове викладання підмінялося софістами словесними фокусами, за допомогою яких можна було довести що завгодно. В період елінізму розвинулася філософська школа стоїків. Вони вважали, що природа і Бог є єдиним цілим, а людина лише невеличка частина цієї богоприроди. Стоїки сповідували терпимість та поміркованість у житті, в сучасній мові. Є вираз стоїцизм, який означає вміння стійко долати труднощі.